Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії активіст «Автомайдану» Сергій Поярков. Вітаю вас, Сергію. Добрий день. Сергію, насамперед, от ситуація в Києві, ми зараз бачимо, що стабілізувалася, але тим не менш «Автомайдан», він продовжує справу, свою справу продовжує. Ми пам'ятаємо, що кілька днів тому була інформація про те, що в Криму зникли активісти, не виходили на зв'язок. Що з ними зараз? Яка ситуація? Ну, знаєте, у нас такої 100% точної інформації немає, щоб ми були впевнені на 100%, щоб це озвучувати публічно на даний момент. Тому я не хочу просто розповсюджувати чутки, ну, або видавати хоч трошки невірну інформацію, тому я це, ну, не можу. Ну, є підозра, де вони знаходяться. Тобто є інформація, поки що вона не оголошується. І я хотів додати, що от у нас в «Автомайдані» настав перший такий період, коли, ну, «Автомайдан» виступив під загрозою інтервенції і зовнішньої агресії. Ми так, ну, я сподіваюся, що це єдиний випадок, в принципі, який можливий, коли «Автомайдан» підтримує владу, колишню опозицію. Це для нас, ну, морально важко, але ми розуміємо, да, що, ну, ми завжди в опозиції до влади, і контролювати треба владу, контролювати треба, але у нас є зовнішня загроза, і тому ми розуміємо, що зараз, ну, на якийсь час можна навіть там співпрацювати з владою. До речі, то, що є патрулі там самооборони разом з міліцією, це правильно. Тому що, в принципі, ми стояли для того, щоб в країні був порядок, стояли на Майдані, їздили для того, щоб навести лад. І тому це зараз спільна задача. Нехай настане мирний час, ми знову будемо контролювати владу. Ми є в опозиції до будь-якої влади. Просто зараз виключна форс-мажорна ситуація, коли всі українці об'єднуються. Знаєте, навіть партія регіонів голосує разом з ударом «Батьківщиною». Там, ну, тільки зовнішня загроза могла таке зробити, і це правильно. Тому що у нас є єдина країна, і регіонали повинні бути такими самими патріотами країни, як і колишні опозиціонери. Є спільна задача – це зберегти Україну. Вас критикували за те, що один із лідерів «Автомайдану», от Дмитро Булатов, пішов працювати в виконавчу владу. Ну, знаєте, це рішення Дмитра. Тому що от мені пропонували деякі посади. А що пропонували? Ну, мені і ДАІ пропонували. Це, ну, це смішно слухати. Ну, який з мене керівник ДАІ? Ну, це потім сказали, що я думаю з приводу Міністерства культури. Я сказав, ні, краще ДАІ. Тому що, вибачте, я не можу, я от вважаю так, що виконавча влада – це те місце, де треба мати безпосередньо власний досвід керування, і особливо, якщо якесь міністерство, то це треба бути чиновником. Це там з 9 до 6 години треба вдягти краватку на себе і керувати міністерством. Щодо, ну, законотворча влада, да? Там простіше, тому що людина, в принципі, може мати консультантів, помічників і генерально розуміти, що правильно, що неправильно. Да? Тому Дмитро пішов, я щиро йому бажаю успіхів. Він пішов, він мав право піти, і він пішов. Я вважаю, що він наш актив, він наш капітал, ми через нього можемо якимось чином достукатися до влади коротшим шляхом. Да? Тому що він все одно залишився нашим добрим товаришем. У мене був вибір, йти чи не йти, я до виконавчої влади не пішов. Я кожен вибирає сам. Ви сказали, що готові чекати, поки не стабілізується ситуація в Криму. Як довго готові чекати? І чи подобається все те, що робить, ну, і виконавча влада, і законодавча влада? Слухайте, на сьогодні? У нас насправді дуже величезна купа проблем, які, на жаль, не обговорюються. Наприклад, в Криму є база наших паралімпійців, які досить непогано виступають на всіх олімпіадах без виключення. Там є реабілітаційні центри. Тобто країна була зав'язана, знаєте, від вишок Бойка до санаторіїв, які є власністю дуже, дуже багатьох установ і приватних осіб вже. Тому Крим – це буде завжди болюче питання. Я впевнений, що рано чи пізно в Росії скинуть Путіна, і Росія, ну, – наступник Путіна. Він буде легітимізувати якимось чином, ну, імідж, тобто буде повертати до нормального імідж країни в світу. Я впевнений, що рано чи пізно Росія піде з Придністров'я, з Криму, з Осетії і з інших місць. Тому що, ну, ви знаєте, от моя думка така. Ну, якщо б вони хотіли там щось щиро там встановлювати, якісь кордони, щось, то треба було б, мабуть, почати з того, щоб повернути німцям Кенігсберг, а японцям і Трубку, Нашир, Хабамай і Шикотан. Тобто, коли країна не хоче повертати
Ну, тобто логіки немає. Це така, знаєте, відверта спекуляція. Все, що вони роблять, вся їх аргументація, весь світ сміється. І у мене є таке враження, от пам'ятаєте, як Януковича підставляло його ж оточення? Ну, він виглядав ідіотом. Ну, короля робить світа. І от все, що йому підказували, він виглядав просто бовдуром. Путін, мені здається, йде зараз шляхом Януковича. Тобто він виглядає абсолютним бовдуром. І якщо йому підказують, і він це слухає, тобто от то, що каже Чуркін там в ООН, ну це ж бовдуризм. І це обличчя міжнародного Путіна. Тобто от Макаревич, ну, нещодавно так само давав інтерв'ю, і дуже, ну, різко відгукнувся про політику своєї країни. Я завжди робив і буду робити різницю між імперським чванством путінізма і рядовими росіянами, які щиро поважають нашу територіальну цілісність і висловлюються публічно. Ви знаєте, в Москві є десятки тисяч справжніх героїв, які вийшли на вулицю в захист нашої незалежності, нашої країни. Я їм щиро дякую від імені Майдана, тому що це наші побратими. Вони справжні громадяни Росії, яким честь і хвала. І, ну, ви ж розумієте, що всі балачки про те, що начебто російськомовних утискали в Україні, це маячня. Київський Майдан, кияни, вони були наполовину російськомовні. Жодних питань на Майдані щодо мови не виникало. Ну, от на Майдані люди спілкувалися російською, українською, ніколи жодного натяку на якісь утискання по мові, ну, бути не могло. Це все брехня російської пропаганди, але, на жаль, кримчани повірили. Вони, є така психологія натовпу, десь вони на це впіймалися. Щодо автомайдану в Криму, так, у нас і досі там є декілька екіпажів, декілька груп маленьких, вже на кримських номерах, бо там є дуже багато людей, які, ну, на, ну, насправді вважають себе українцями і вважають це територією України. Розголошувати, що конкретно робить автомайдан в Криму, я не можу. Ну, з тих міркувань, що, я думаю, знаєте, і Наливайченко вам не все скаже, що зараз відбувається в Криму, ну, в плані його відомства. Але сьогодні автомайдан, я ж вам казав, ми, ну, фактично працюємо на державу, у нас є речі, які ми виконуємо там не публічно, без прапорів, без, ну, показу того, що це йде колона автомайдану. Є завдання, які досі там виконуються нашими хлопцями і дівчатами. На жаль, ну, ви ж бачили, у нас затримували двох дівчат, зараз затримували двох хлопців і дівчину. Ми сподіваємося, що все буде добре. І головне, Крим – це Україна. Рано чи пізно Крим повернеться в повному обсязі. Ну, умови, там буде мінятися трошки законодавство, не буде, це інше. Нехай кримчани подивляться, що вони мають зараз, а потім з тверезим поглядом переоцінять те, що у них сталося. От яким чином звичайним українцям на сьогодні розрізнити автомайданівців чи представників самооборони, тому що такі лжеорганізації, які приїжджають, ну, кажуть, що вони з автомайдану, захоплюють там приватні будівлі. Це проблема. Тобто це на що орієнтуватися, в першу чергу? Знаєте, це величезна проблема, тому що одного разу от ми приїхали з хлопцями на КП, взяли там багато машин, приїхали, стоять в масках, касках, 500 гривень фура, 100 гривень машина. Ми питаємо, ви хто? Вони кажуть, а ми це, ми як його, правий сектор і оте, самооборона. Кажемо, супер. А Яроші Поробій, в курсі, що ви тут? А хто це? Тобто, ну, ну, зняли маски, відібрали каски, дали пінкап, погнали додому, сказали, наступний раз, ну, в райвідділ просто відвезем. Ну, вилазить оця вся піна, яка насправді на барикадах ні з ким не билася. Да? І от перші дні ми займалися тим, що там, ну, фактично захищали майно регіоналів, яке встигали, да, і допомагали людям, тому що, знаєте, оці народні месники, які, ну, з'явилися після драки, почали махати кулаками. Тобто, ну, це було очікувано, але неочікуваний був обсяг, в якому вони з'явилися. Зараз, ну, дай Боже, ми з цим будемо справлятися, але ви знаєте, якщо у вас є там можливість залізти в групу на Фейсбуці, то там можна досить чітко зрозуміти, хто чиє. Ну, треба дзвонити і в міліцію, і є відкрита інформація, яким чином це робити. Ми тому і дуже багато громадських організацій зараз разом з міліцією займаються патрулюванням вулиць, щоб не були оці фейкові хлопці, які насправді, ви знаєте, ну, головне, якщо людина називається самообороною, ну, нехай вона вам скаже з кимсь безпосередньо із самооборони,
ця людина спілкується. Тому що якщо людина не може, ну, каже, що людина автомайдан, і вона не має мого телефону, не має телефону там Льоша Гриценко, не має телефону Булатова, не має телефону там Коби, ну, тоді ця людина не має відношення до автомайдану. Да? Це дуже швидко з'ясовується. Тобто, з ким безпосередньо людина спілкується і кому вона може зараз передзвонити? Хто може підтвердити? Це, ну, ви розумієте, що Яраш взагалі пішов в політику. Да? Він зняв маски з своїх людей, і він стає, ну, відносно респектабельною політичною фігурою. Тому, ну, останнє, що йому потрібно, це щоб люди з автоматами заходили в якісь офіси. Ну, якщо люди з автоматами йдуть в офіс, це 100% не люди Дмитра. Тому що його люди цього не можуть зробити. Сергій, от ви зараз спільно працюєте з міліцією, так? А, ну, міліція, яка змінила такий зовнішній вигляд, сьогодні всі їздять з прапорцями України, так? Але ви ж пам'ятаєте, ці самі люди за вказівкою свого керівництва, вони знищували ваше майно. За їхніми протоколами відбирали у вас водійські посвідчення. Тобто є сьогодні примирення, чи потім буде люстрація до цих людей? Ви знаєте, я думаю, що, ну, на рівні сержантів там претензій бути не може, тому що, ну, люди нам відверто казали, я або пишу на вас протокол, або рапорт на звільнення. Але на рівні якогось керівництва, тобто яке ж керівництво віддавало централізований наказ, правильно? І воно його виконувало. Були люди, які на якомусь рівні. І от я розмовляв з Махницьким, і, до речі, суддя, який мені повернув права, суддя апеляційного суду, так? То він теж питав, а що ми будемо робити з тими, хто давав накази. І от на сьогоднішній момент, мені здається, що з'ясовувати стосунки між якимись партіями, фракціями зараз недоречно. Перша проблема – це зовнішня загроза. Але те, що принципово якусь там мінімальну кількість тих, хто віддавав злочинні накази, я маю на увазі не рядових, а ну, всі розуміють, да, що цій владі потрібно знайти, ну, того ж самого Захарченка, як мінімум допитати. Да? Бо є люди, до яких є предметні, конкретні, документовано зафіксовані претензії. На жаль, більшість наказів злочинних, вона була в усній формі. Їх не можна по закону, ну, якимось чином. Але на декого з високопосадовців є письмові компромати. І їм треба буде за це відповісти. Хто давав накази, от, зокрема, от зараз можемо відверто говорити, так? Коба, він покинув територію України. Так само Булато поїхав на лікування за кордон. Очевидно, ну, якимось чином ви з владою домовлялися, хто це робив? Чи? Ну, ви знаєте, Булатова влада випустила. Просто вони злякалися міжнародного розголосу, тому що, ну, вони розуміли, що це виглядає по-дурному. От, відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, що і успіх Автомайдану ґрунтувався здебільшого на тому, що влада була дурна. От ми робили там 3-5% роботи, інше робила влада. Ну, от ми приїжджали, там, ми кинули яйця там, з Танією Чорновол, там, з Булатовим в паркан Медведчука. А він подав на нас в суд і просив до 4 років. Тобто, слухайте, в Януковича безкоштовно юридично влучило яйце і жодних наслідків. І тут виникає питання, якою дрібнотою вважає Януковича Медведчук в порівнянні з власним парканом, якщо просить до 4 років. Тобто він виглядав реально бовдуром, і ми на це розраховували. Тобто бовдуризм влади, він 95% праці виконував. Що стосується Коби, ну, коли ми зрозуміли, да, що кордонів, його будуть, так, да, як що його будуть, просто знайшлися люди, які вирішили питання з безпосередньо таможенником, який його випустив. Тобто були люди, да, прикордонники на рівні, там, на нижня ланка, да, тому що, ну, не секрет, що у нас вся країна досі тримається на хабарництві. Тому що якщо от завтра ніхто нікому не дасть жодного хабаря, наша економіка просто вмре. То, ну, слухайте, ну, у нас є купа людей, які працюють виключно тому, що на зарплатню вони навіть красиво померти не зможуть. Ну, якщо чиновник за 1200-1500, за 2000 гривень працює на посаді, за яку він 300 тисяч доларів заплатив, ну, значить, десь там якимось ізюмом же ж посипано, правильно? І тому реформувати цю систему, ну, ну, як можна реформувати ДАІ? Ну, ну, от послухайте, чесно, у нас ДАІ побудовано на схемі. Якщо ми з вами не порушимо, то вони вмирають з голоду. Ну, послухайте, так неправильно. І у нас, якщо ми хочемо щось перебудувати, то даїшник повинен отримувати мінімум 10 тисяч гривень, це початок, а офіцер до 20 тисяч гривень. Їх треба, щоб було в 5 менше, але вони були ще соціально захищені. І вони мали право виписати штраф народному обранцю,
як це в Латвії робиться, до речі. І якщо даїшник в Латвії виписує штраф народному обранцю, він має ще премію до того. Розуміло. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Сергій Поярко, активіст Автомайдану. Залишайтеся з нами. До побачення.